Вітаю в ефірі вечірні новини. Картина дня у погляді наших журналістів. Далі коротко про головне. Співпраця із Албанією. Які перспективи? В економічному університеті з'явився центр вивчення арабської мови. Пряме авіасполучення між Харковом та Тираною та створення центру з вивчення албанської мови. Такі перспективи сьогодні обговорили очільниця регіону Юлія Світлична із послом Республіки Албанія. Подробиці знає Кристина Загребельна. Харківщина плідно співпрацює з Албанією, зазначила очільниця регіону Юлія Світлична під час зустрічі з іноземною делегацією. Минулого року експортні поставки між нашим регіоном та Албанією виросли у 4 рази, підкреслила губернатор. А влітку діти з Харківської області їздили відпочивати до Албанії. Ми реалізували низку соціальних проєктів і надзвичайні враження, які талановиті діти Харківщини привезли із Албанії, нас надихають на те, що цю співпрацю потрібно продовжувати. Харківщина зацікавлена у співпраці з Албанією у сфері бізнесу, IT, науки та машинобудування, зазначила Юлія Світлична. У свою чергу, надзвичайний повноважний посол Албанії наголосила, що між країнами просувається конструктивний діалог. Окремо пані посол подякувала губернатору за проведення міжнародного форуму «Інновації, інвестиції, харківські ініціативи», що відбувся у вересні цього року. Це був мій третій візит на цей форум. Я прибула цього разу з командою людей, які представляють бізнес. І це тільки підтверджує, що наші відносини просуваються у потрібному напрямку. Посол Албанії відзначила, що країна зацікавлена продовжувати співпрацю у соціальних проєктах та програмах обміну студентів. А ще, аби у Харкові був створений центр вивчення албанської мови, а в Албанії – української. Для того, щоб люди в обох країнах могли розмовляти як албанською, так і українською, було б добре створити центр вивчення албанської мови у вашому регіоні, а ми в Албанії створили подібний для вивчення української. Також посол Албанії висловила пропозицію щодо відкриття прямого авіасполучення між Харковом та албанською столицею Тирана. Губернатор запевнила, що у цьому питанні, так само, як і у відкритті центру з вивчення албанської мови, керівництво області надасть необхідну підтримку. Юлія Світлична відзначила, що під час зустрічі з послом досягли домовленості про подальшу співпрацю за низкою напрямків. Ми домовилися про те, що будемо продовжувати співпрацю у науці, в освіті. Будемо запроваджувати соціальні проєкти для того, щоб мотивувати наукову молодь, а також запроваджувати реабілітаційні програми для медичних потреб. Будемо працювати над відкриттям авіасполучення, прямого авіасполучення між Харковом та Тираною. Зі свого боку, ми надамо усіляку підтримку для того, щоб розвивати наш бізнес активніше, щоб якомога більше людей вкладали кошти у Харківську область, тим самим розвивали виробництво, а від розгалуженої бізнес-активності залежить соціальний розвиток нашого регіону. У свою чергу пані посол подякувала Юлії Світличній за підтримку, надану в організації проведення у Харкові святкування річниці незалежності Албанії та 25-річчя становлення дипломатичних відносин між Україною та Республікою Албанія. Кристина Загребельна, Оксана Кириченко, Дмитро Позняков. Вечірні новини. Ще більше міжнародних зв'язків та нові можливості для молоді. У Харківському національному економічному університеті з'явився центр вивчення арабської мови. На урочисте відкриття завітала губернатор області Юлія Світлична. Можливість вивчати ще одну іноземну мову отримали студенти економічного університету імені Кузнеця. Сьогодні там урочисто відкрили центр вивчення арабської мови. Завітала на захід очільниця регіону Юлія Світлична. Вона зазначила, що Харків входить до десятки найбільших центрів вищої освіти у Європі. Ми запроваджуємо нові кооперації і у співпраці із міжнародними партнерами, і з міжнародними організаціями. Відкриваємо нові центри, відкриваємо коворкінги, наукові центри і наукові лабораторії. Створено 5 кластерів на Харківщині, які надають можливість вузам кооперуватися із промисловістю. І, звичайно, запроваджуємо регіональні стипендії. Студенти економічного кажуть, поява такого центру у їх виші відкриває нові можливості. А у вивченні арабської мови молоді люди бачать перспективи для майбутньої кар'єри. Вона входить в 5 найпоширеніших мов світу. Арабські країни є дуже перспективним напрямком і розвитку як і бізнесу, так і там всіх інших відносин. Арабські країни – це дуже перспективний напрямок для нашої української економіки та
працювати разом з цими країнами, я думаю, вважаю, буде дуже ефективно. Губернатор, спілкуючись зі студентами, зазначила, що наполегливе навчання – запорука успішної кар'єри. Саме від вас все залежить. Ваше майбутнє у ваших руках. Освіченість – це найголовніший базис, який надасть вам можливість позиціонувати себе як фахівця. Ректор вишу говорить, ідея створити центр арабської мови з'явилась після проведення міжнародного форуму інновацій, інвестицій «Харківські ініціативи», що відбувся у вересні цього року. Перші контакти це з'явились після того, як от Юлія Олександровна, до речі, організувала цей форум, і вона там познайомила нас з амбасадом Об'єднаних Арабських Еміратів. Ми там налагодили контакти. Бачите, 2 місяці пройшло вже центр. Це вже 8-й міжнародний центр, відкритий у виші, зазначив ректор закладу. Спрямування було студентства на Європу і Америку, трошки на Китай. А тепер ми відкриваємо цілий світ арабський. У нас вже відкрите на 4 спеціальностях повністю на англійській мові, повністю, з першого до останнього курсу. На французькій мові зараз відкриваємо, з 1 вересня буде відкрите навчання повністю французькою мовою. Наступний шаг – арабською. Після відкриття Центру арабської мови в університеті імені Кузнеця голова області вручила найкращим представникам колективу навчального закладу нагороди. Зокрема, Юлія Світлична передала ректору вишу державну нагороду орден Ярослава Мудрого 5 ступеня. Кристина Загребельна, Дмитро Позняков, Вечірні новини. Також голова області провела особистий прийом працівників навчального закладу. Люди звернулись до губернатора із різними проблемами. Більшість з них стосувалися надання матеріальної допомоги на лікування. Ми дуже багато спілкуємося з людьми, виїжджаємо в колективи для того, щоб бути ближче до людей. Сьогоднішній день не виключення. Після того, як відкрили центр, ми будемо спілкуватися із колективом, із студентством, а також проведемо особистий прийом. Турбота і увага до проблем людей – це найголовніша політика. Тому будемо продовжувати роботи в Харківській області. Подробиці візиту голови області до університету імені Кузнеця дивіться у наступних випусках вечірніх новин. Дивіться далі в вечірніх новинах. Майже 250 тисяч дітей побували у закладах відпочинку та оздоровлення. У селищі Кочеток збудували нову сучасну котельню. Ремонт дороги МРФ Лозова-Павлоград. Більше сотні будинків у місті лишились без тепла. Причиною стала 5-сантиметрова діра, що утворилася у теплопроводі. Аварія сталася на вулиці Академіка Проскури. Дефект утворився в частині трубопроводу, що йде від котельні заводу «Хартрон». Нагадаємо, проблеми з теплом у місті розпочалися із початком опалювального сезону. Адже через постійні прориви багато будинків саме у Харкові були підключені до опалення із запізненням. Цьогоріч майже 250 тисяч маленьких харків'ян побували у закладах відпочинку та оздоровлення. Це навіть більше, ніж планувалося із початку року. Харківська область нині серед лідерів по оздоровленню дітей. Де відпочивали дітлахи у році, що минає, та які нововведення в області дитячого відпочинку та оздоровлення чекають наступному? Детальніше в сюжеті. У 2018 році понад 160 тисяч дітей пільгових категорій отримали путівки до закладів відпочинку та оздоровлення. У наступному ж році безкоштовно відпочити та оздоровитися зможуть ще й діти, одному з батьків яких встановлено інвалідність першої або другої групи. Відповідні зміни вже внесені до законодавства. На закупівлю путівок для дітей пільгових категорій з обласного бюджету було виділено 51 мільйон 342 тисячі гривень. З початку червня по листопад 2018 року за кошти обласного бюджету 7 543 дитини пільгових категорій оздоровились у дитячих закладах оздоровлення та відпочинку Харківської, Одеської, Запорізької та Львовської областей. На території Харківщини понад 700 закладів відпочинку та оздоровлення у різних районах області прийняли близько 100 тисяч дітлахів. Це стаціонарні заклади відпочинку та оздоровлення, табори з денним перебуванням, заклади праці та відпочинку і наметові містечка. Оздоровлення найменших жителів області знаходиться на особистому контролі голови області Юлії Світличної. Усі заклади оздоровлення та відпочинку в області розпочали свою роботу виключно з результатами погодження районних міських комісій з перевірки стану готовності закладів оздоровлення та відпочинку до роботи в літній період.
до складу яких в обов'язковому порядку були залучені представники Держпродспоживслужби, Державної служби з надзвичайних ситуацій, охорони здоров'я, з питань охорони праці. Середня вартість путівки до дитячого закладу оздоровлення та відпочинку області влітку цього року становила майже 6 тисяч гривень, до санаторних закладів – більше 7 тисяч гривень. При цьому, як розповідає начальник управління у справах сім'ї, молоді та спорту Харківської облдержадміністрації Віталій Криленко, у наступному році Харківщина планує закупити на 14% більше путівок, ніж в нинішньому. Олена Павличенко, Євген Сєріков, Вечірні новини. У селищі Кочеток Чугуївського району збудували нову сучасну котельню. Жителі багатоквартирних будинків, що роками недоотримували тепло через застаріле обладнання котельні, тепер готові до зимового періоду. Подробиці дивіться у наступному сюжеті. Ніна Склярова мешкає у Кочетку все своє життя. Жінка розповідає, до того, як у селищі з'явилася нова котельня, взимку в квартирах було прохолодно. Часто доводилося вмикати електричні обігрівачі, а це додаткові комунальні витрати. П'ятиэтажні дома у нас були багато років в холоді. Що називається, люди з жалобами постійно ходили і в ЖКО, і в поселковий совет. Тепер люди живуть зовсім по-другому. Стара котельня була побудована майже півстоліття тому і обслуговувала не тільки житлові будинки, а й водопровідні споруди. Обладнання стало майже непридатним для роботи і була загроза її зупинки. Тож було вирішено побудувати нову котельню. Звернулися до голови області Юлії Світличної по допомогу і отримали підтримку. Ми ініціювали проєкт по постройці нової модульної котельні. Пройшов рік і результат вже налицо. Проєкт котельні коштував 450 тисяч гривень, розповідає Олександр Світайло. Ще 11 мільйонів витратили на її будівництво та запуск. Благодаря Світличній Юлії Олександровні гроші виділяли все з обласного бюджету. Нова котельня розрахована на 3 мегавата. Цього достатньо, аби забезпечити теплом будинки у найпрохолодніший період зими, коли температура повітря опускається до мінус 25 градусів і нижче. Ця сучасна потужна котельня майже повністю автоматизована. Вона керується ось таким невеличким комп'ютером. Він щитує температуру повітря ззовні та передає сюди, а тут же автоматично виставляється температура теплоносія. Позмінно тут працюють три оператори та жодної ручної та важкої роботи, як раніше, вони не виконують. Їх робота полягає у тому, щоб слідкувати за тиском води на манометрі та передавати ці дані диспетчеру. Все повністю автоматика, у нас всі датчики, якщо якась проблема, все висвічується. Ми дзвонимо диспетчеру, диспетчер нам визиває спеціаліста. Нову котельню розмістили поблизу тих будинків, які роками недоотримували тепло. Вона опалює 24 багатоповерхівки, дитячий садочок та Чугуєво-Бабчанський лісовий коледж. Юлія Котелевська, Євген Сєріков, Вечірні новини. Крім того, у Чугуївському районі за підтримки губернатора приділяють увагу будівництву водоочисних споруд. Так, у селищі Нова Покровка будуються модульно-очисні споруди, які обслуговуватимуть 10 житлових будинків із централізованою каналізацією та школу. Нині вже закладено фундамент, роботи мають закінчити до кінця року. Вартість будівництва складає понад 3,5 мільйони гривень. Це те, що наболіло, це те, що повинно було бути. Завдяки Харківській обласній державній адміністрації, завдяки коштам, які нам були виділені, тепер ми зможемо екологічні питання вирішити у селищі. Повну реконструкцію очисних споруд зроблять і у селищі Есхар. Нині за обласні кошти вже розроблена проєктно-кошторисна документація. І вже наступного року мають розпочатися ремонтні роботи. Ремонт дороги Мерефа-Лозова-Павлоград в державному кошторисі на наступний рік внесено окремою статтею. Над цим особисто працювала губернатор області Юлія Світлична. Тож ремонт цього напрямку дороги наступного року стане ще одним з масштабних проєктів будівництва в регіоні. Дорога Мерефа-Лозова-Павлоград вважається найпроблемнішою дорогою в Харківській області. Вона була побудована у 60-ті роки. З того часу жодного разу капітального ремонту не робили.
Протягом 2018 року ремонт доріг по всій області йде швидкими темпами. Не виключення і напрямок Мерефа-Лозова-Павлоград. Тут ремонтники встигли перекрити новим асфальтобетоном майже 35 кілометрів дорожнього покриття. Проте роботи ще багато. Між тим, вже наступного року тут запрацює техніка, яка повністю приведе дорогу до ладу. Дорожники не на камеру говорять, що це буде не ремонт, а по суті будівництво дороги, адже відновлення автошляхів. Пріоритет у роботі губернатора області підкреслюють дорожники. Це найбільш зруйнована дорога, найбільш інтенсивна дорога. Інтенсивність складає 20 тисяч автомобілів на добу, а може і більше. Тому на сьогоднішній день, враховуючи ті руйнації, які ми бачимо вже сьогодні, запланували початок роботи на квітень місяць. До цього часу ми проведемо тендерну процедуру через систему ProZorro, визначиться переможець і ми організуємо роботи. Специфіка дороги – велика завантаженість великогабаритним транспортом, який перевозить сільгосппродукцію між Харківською та Дніпропетровською областями. Найбільш зруйновані ділянки після Лозової до кордону з Дніпропетровським регіоном. І, звичайно, від Мерефи до Лозової. Почнуть ремонтувати з двох боків – з Мерефи та Лозової. Проект надзвичайно складний і відповідальний. Протяжність досить велика. По нашій області вона має протяжність 132 кілометра. На балансі служби автомобільних доріг знаходиться 123 кілометра. Ділянки по місту Первомайськ та місту Лозова знаходяться на комунальній власності місцевих громад. Особиста ініціатива нашого губернатора Юлії Олександрівни Світлічної. Президент підтримав і окрема програма. Таких програм небагато по Україні, лише тільки 5, в тому числі наша область війшла з дороги Мерефа Лозова-Павлоград. На цю ділянку, за рахунок цих коштів, на цій ділянці планується повністю відновити покриття, ну, крім тих ділянок, де були зроблені за цей рік та 17-й, від Мерефи, тобто від дороги Харків-Сімферополь до Лозової, повністю 100% і вийти за Лозову. Крім цього, вибрані 4 мости та шляхопроводи, які також відремонтують в ході робіт по цьому напрямку. Тож, на завершальному етапі проєктні роботи держава гарантує фінансування цих робіт, зазначають чиновники. Саме Юлія Олександрівна Світлична займалася цим питанням і, дякуючи саме її роботі, ця стрічка з'явилась у бюджеті і ми, власне, розпочали нашу роботу, вже роботу служби автомобільних доріг, десь 2 місяці тому. Потім за планом тендерні процедури, які за кілька місяців закінчаться. До речі, крім основної дороги, також зроблять об'їзд міста Лозова для великого транспорту, щоб розвантажити основну дорогу. Особливе питання буде на контролю – це ремонти доріг. Ми в цьому році багато чого зробили. 3 великі магістралі було відновлення. Це на Луганську, на Донецьку, а також на Сумську область. І з наступного 2019 року ми продовжимо роботу і по відновленню місцевих доріг, а також розпочнемо ремонт, а по суті будівництво, нове будівництво дороги Харків-Лозова-Павлоград. Гроші на це вдалося закласти у державний бюджет окремою строкою. За словами дорожників, за 2019 рік планується відновити 75 кілометрів цієї дороги. І це не враховуючи вже відремонтованої цього року ділянки. Анна Почапська, Віктор Сєріков, Вечірні новини. Далі у Вечірніх новинах про таке. Фіскальна служба посилює заходи боротьби з боржниками зі сплати єдиного соціального внеску. Триває ремонт в обласному клінічному спеціалізованому диспансері радіаційного захисту населення. Триває ремонт в обласному клінічному спеціалізованому диспансері радіаційного захисту населення. Хід робіт тримають на контролі представники обласної влади. Докладніше дивіться далі. В клінічному спеціалізованому диспансері радіаційного захисту населення надають медичну допомогу жителям Харківської, Донецької та Луганської областей, які постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС. Масштабна реконструкція закладу розпочалась після того, як представники громадських організацій чорнобильців звернулися з відповідною ініціативою до голови області Юлії Світличної. Це питання потрібно розглядати і потрібно приймати. І згадувати про ліквідаторів Чорнобильської
катастрофи не тільки в моїй пам'яті, у квітні і у грудні, а кожного дня. Це не тільки наш соціальний обов'язок, а ще і обов'язок справедливості. Губернатор ініціативу підтримала, і ремонт було розпочато. На його проведення з обласного бюджету виділено майже 10 мільйонів гривень. Ще 8,5 надав Європейський інвестиційний банк. Зроблено вже достатньо великий об'єм робіт. Це замінені всі комунікації в підвалі, відремонтована криша, замінені стояки і робиться ремонт 60 санузлів от в цьому корпусі. Часть робіт закінчена, і роботи по заміні стояків і санузлів от знаходяться в процесі роботи. І к концу цього року будівники обіцяють нам закінчити. Під час візиту до диспансеру Володимир Скоробагач поспілкувався з медичним персоналом, проєктувальниками, будівельниками, керівниками і членами чорнобильських організацій Харківщини. В наступному році ми виділимо велику суму грошей для того, щоб дійсно зробити десь капітальний ремонт всієї лікарні, і ландшафти, и скамейки, и беседки, и поменять аппаратуру, которая здесь устарела на 70-х годов. Мы хотим, чтобы здесь было все новое. Новые палаты, светлые коридоры. Будут медперсонал испытывать просто удовольствие, работая в этой больнице. В среднем щороку в диспансері, розрахованому на 260 ліжок, проходять обстеження 95 тисяч осіб. Близько 3 тисяч пацієнтів отримують стаціонарне лікування. Все это мы делаем для наших чернобыльцев, которые много лет назад, рискуя своей жизнью, совершили подвиг. Мы не должны это забыть, мы должны сделать, чтобы они лечились в комфорте, в уюте, в светлых палатах, и было все новое оборудование, и они ни в чем не нуждались. Это для нас приоритет и наша задача, и я думаю, мы с ней справимся. Нагадаємо, питання оновлення Чорнобильського диспансеру знаходиться на особистому контролі голови області Юлії Світличної. До 100 тисяч людей в год проходять через стіни диспансера. І много хто обіцяв чорнобильцям зробити капітальний ремонт в диспансері радіаційної защити. Однак 25 років он этого не видел. Мы не обещали. Ремонтные работы уже начались, финансирование есть. Будем за качеством и за сроками ремонтных работ следить все вместе. Всего в Харьковской области проживает понад 20 тысяч людей, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Фіскальна служба посилює заходи боротьби з боржниками, які не квапляться або ігнорують необхідність сплачувати єдиний соціальний внесок. Тільки впродовж нинішнього року сума заборгованості по єдиному соціальному внеску в Харківській області зросла вдвічі і сягає майже 760 мільйонів гривень, говорять у фіскальній службі. Наразі відомство проводить низку заходів, що мають спонукати боржників прислухатись до букви закону. Єдиний соціальний внесок – це обов'язковий платіж до системи державного соціального страхування, наголошують у фіскальній службі і перелічують осіб, які зобов'язані його сплачувати. Платниками єдиного соціального внеску є фізичні особи-підприємці та юридичні особи, які використовують працю найманих працівників, а також фізичні особи на загальній, на спрощеній системі оподаткування та самозайняті особи. Сплата єдиного соціального внеску за найманих працівників здійснюється до 20 числа наступного місяця за звітним. Фізичні особи-підприємці сплачують єдиний соціальний внесок щоквартально до 20 числа наступного за звітним кварталом. Фахівці наголошують, єдиний соціальний внесок підлягає сплаті незалежно від фінансового стану платника. Він є запорукою нарахування страхового стажу, а згодом і відповідної пенсії для працівників. Втім, важливість цього питання багато хто не усвідомлює. На початку року заборгованість до єдиного соціального внеску по Харківській області складала понад 373 мільйона гривень, а вже на 1.12 вона складає понад 700 мільйонів гривень. Нині фіскальна служба разом з державною виконавчою та пенсійним фондом проводить низку заходів, аби спонукати боржників до необхідних виплат. За несвоєчасну сплату внеску введено штрафні санкції, а за рішенням суду може застосовуватись і арешт рахунків боржника, реалізація його особистих речей, а також обмеження у праві виїзду за кордон. Соціальний внесок на нього не розповсюджується термін позовної давності, тобто його неможливо буде в подальшому списати. У випадку несплати соціального внеску за найманих працівників відповідальність несуть юридичні особи, що є працедавцями. Самі ж працівники при цьому ризикують залишитись без пенсії. При несплачених сумах єдиного соціального внеску до страхового стажу найманих працівників, а також фізичних осіб-підприємців ці місяці не зараховуються.
при наявності заборгованості. Ці місяці неможливо використати їх для призначення пенсій та інших соціальних допомог. Запровадження санкцій стосовно боржників вже дає результат, говорять у фіскальній службі. Впродовж 2018 року шляхом примусового виконання до бюджету було спрямовано 17 мільйонів гривень заборгованих соціальних внесків. У ході запровадження всього комплексу дії вдалося повернути понад 180 мільйонів гривень. Податківці наголошують, що у Харківській області наразі активно застосовується право на обмеження виїзду боржників за кордон і рекомендують громадянам погасити всі заборгованості перед тим, як планувати подорож. Ольга Шевченко, Макс Артамонов. Вечірні новини. На сьогодні все. Ми продовжуємо слідкувати за подіями у Харкові та області. Завтра у нашому місті буде хмарно з проясненнями і 1 градус вище нуля. Бажаємо вам гарного вечора і не забувати, що життя прекрасне будь-якої пори року. Це були вечірні новини. Завтра ми розкажемо вам про події, що змінюють нас. Побачимось!